Вони активні, креативні та цілеспрямовані. Точно знають, чого хочуть та як цього досягти. Хтось із них лише першокурсник, хтось вже невдовзі стане магістром. Але усі вони носять горде звання студента. 12 листопада, напередодні Міжнародного дня студента, під час засідання 54-ї сесії Жмеринської міської ради відзначили кращих здобувачів середньої та вищої освіти. Секретар Жмеринської міської ради Вадим Кожуховський привітав прогресивну молодь зі святом і побажав невичерпної енергії та втілення найсміливіших ідей. Усі вони не лише мають відмінні оцінки, а й беруть активну участь у житті навчального закладу. Пишуть наукові статті, з гордістю підіймають синьо-жовтий стяг на аренах спортивних змагань, виборюють першість у всеукраїнських олімпіадах та конкурсах. Які ж професії обрали для себе найкращі студенти, запитуємо у них. Мене звати Мишко Софія, я студентка першого курсу Чернятинського фахового коледжу Вінницького національного аграрного університету. Моєю спеціальністю є облік і оподаткування, тому в майбутньому, думаю, буду бухгалтером. Мене нагородили за високі досягнення, старанність навчання. Мене звати Станіслав Жиліховський, я навчаюся в Чернятинському фаховому коледжі Вінницького національного аграрного університету на 4-му курсі на спеціальності агроінженерія. Моє хобі, моє захоплення – це спорт, я займаюся греко-римською боротьбою. Сьогодні мене нагородили за те, що я представляв Жмеринку на змаганнях на чемпіонаті Вінницької області серед чоловіків з греко-римської боротьби. В майбутньому я планую стати агроінженером. Я Дюжикова Ольга, студентка другого курсу Вінницького торгово-економічного інституту. Я навчаюся на спеціальності право, тож в майбутньому я надіюсь стати адвокатом. Я намагаюся бути в колі своїх однодумців, тож долучилася до Ліги студентів Асоціації правників України. Мене сьогодні нагородили за особливі досягнення у науці. Мене звати Семенюк Катерина, я навчаюсь в Вінницькому кооперативному інституті на 4-му курсі на спеціальності право. У майбутньому планую реалізовувати себе у сфері юриспруденції, а саме в сфері нотаріату. Сьогодні мене нагородили за особливі досягнення у навчанні та суспільному житті коледжу та інституту. Я Бурен Анна, я навчаюся в Донецькому національному імені Василя Стуса на спеціальності історія та археологія. Я зараз магістр. Так, мені дуже подобається моє навчання і моя професія. В майбутньому поки що не знаю, ким буду бути, тому що я ще думаю над цим. Проте я активно займаюся також і науковою діяльністю, так, саме в галузі дослідження Голодомору. Я Калінський Дмитро, я студент другого курсу Вінницького торгово-економічного інституту. Навчаюся на спеціальності облік і оподаткування. В майбутньому я хочу працювати бухгалтером. Я беру активну участь у студентському житті. З одногрупниками своїми ми приймали участь у такому проєкті, як UpShift. Це від UNICEF. Проєкт, який реалізовувався в Україні, ми також виграли. Одна з 10 команд в Вінницькій області, третя була хвиля UpShift, і ми проводили проєкт, ми проводили екотренінги. 10 екотренінгів провели на рахунок того, необізнаності населення щодо проблеми забруднення водойм, а ще також ми провели прибирання. Мене звати Шаповалова Каріна, я студентка 3-го курсу Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського. Навчаюсь на факультеті дошкільна та початкова освіта імені Валентини Волошані по спеціальності початкова освіта мистецтва. Я вже поєдную роботу у школі, я працюю у Жмеринському ліцеї номер 6 та навчаюся в нашому улюбленому університеті ВДПУ. Чому я обрала саме цей напрямок? Тому що, по-перше, я дуже люблю дітей, робота з дітками це дуже цікаво, це відповідально. Та я ще з першого класу знала, що я оберу цю професію, тому я цілеспрямовано йду до цього. Я передаю першому класу Жмеринському ліцеї номер 6 великий привіт. Я вас всіх люблю та кожного викладача з університету ціную та передаю привіт своєму улюбленому університету. Мене звати Кузьмін Михайло. Я навчаюся на 3-му курсі у Вінницькому національному технічному університеті на 121-й спеціальності інженерія програмного забезпечення. Наразі я вже працюю в IT-компанії. Не сказав би, що це дуже легко, але в останній час намагаюся поєднувати і те, і те. За IT-технологіями майбутнє, тому я думаю, що я обрав перспективне майбутнє. Мене звати Мельник Катерина, я студентка 6-го курсу Вінницького національного медичного університету на спеціальності медицина. Взагалі, ще з маличку вибір моєї професії впав саме на лікаря,
тому що, на мою думку, це найгуманніша і найпотрібніша професія, оскільки немає нічого важливішого за людське життя. В майбутньому я хочу бути акушером-гінекологом. Мені дуже подобається ця сфера, тому що я би дуже хотіла брати участь в тому, як з'являється нове життя. В своєму університеті беру активну участь в науковій діяльності, представляю університет на всеукраїнському рівні. Ну і що можу сказати, в свою чергу роблю усе можливе для того, щоб мати таку гордість зватися в майбутньому лікарем. Я Ковалишина Вероніка, навчаюся в Вінницькому фаховому коледжі менеджменту на спеціальності права. Я обрала саме цю професію, тому що в мене родина працює в цій сфері, і мені вона дуже подобається. У мене мама працює адвокатом, тато юрист, помічник, і я також буду юристом-помічником, потім хочу йти на магістратуру. Також на даний момент я вже поєдную навчання з роботою і потрішки набиваю практику. Є багато моментів, з якими люди не можуть самостійно справитись, або навіть прочитавши законодавство, не можуть відстояти свої кордони. І найбільше мені подобається, коли ось ми можемо захистити цих людей. Мене звати Осіпчук Анастасія, я студентка 6-го курсу Вінницького національного медичного університету, навчаюся на факультеті медицини і в майбутньому мрію стати лікарем-кардіологом. В 8-му класі ми почали вивчати анатомію людини, мені дуже сподобалися теми, я зрозуміла, що я в майбутньому хочу цим займатися. Мені дуже подобається кардіологія за рахунок того, що це є дуже актуальною темою на нинішній час, особливо в часи війни, так як рівень захворюваності на серцево-судинні захворювання значно зріс. І також тому, що в мене був класний викладач. Мене звати Півторак Анастасія, я вчуся на 2-му курсі в Вінницькому фаховому коледжі менеджменту. Попри те, що я зараз вчусь на бухгалтера, на фінансову справу, я хочу стати архітектором, щоб в нашому місті, в багатому містах збудувати прекрасні будинки, щоб вони були яскраві і не схожі один на одного, як і люди. Мене звати Мукоїд Богдана. Я здобувачка освіти державного навчального закладу Браїлівський професійний ліцей. Навчаюся на 2-му курсі за професією кухар-кондитер. Беру активну участь у житті нашої громади. Є членкинею спілки письменників Жмеринщини «Рів'яни». Також моєю особистою гордістю є те, що минулого навчального року я представляла свій навчальний заклад на міжнародному етапі міжнародного мовно-літературного конкурсу імені Тараса Григоровича Шевченка і посіла перше місце серед студентів і студенток. Мене звати Сітарський Володимир, я навчаюся на 3-му курсі Браїлівського професійного ліцею. За професією слюсар-електромонтажник. В наш час ця професія користується попитом, адже ворог нещадно нищить нашу інфраструктуру. Її комусь треба відновлювати. Я вважаю, я зробив правильний вибір щодо вибору професії. У нас є музичний колектив. Артем, тобі привіт. Він грає на гітарі, я граю на баяні. Ми взяли вже навіть більше, як 2 чи 3 обласних конкурси з призовим місцем. Я дуже вдячний своєму колективу, а також музичному керівникові. Мене звати Горнік Ян, я навчаюсь у Вищому професійному училищі Жмеринському на професію провідник-прийомоздавальник каси. Я завжди мріяв працювати на залізниці. Подобається романтика цієї професії. Я вважаю, що залізниця – це важлива логістична ланка в наш час. І що потрібно розвивати цю галузь. Я хочу подякувати своїм викладачам, класному керівнику, майстрам виробничого навчання за те, що вони дають мені знання і за мої досягнення. У вільний час я займаюся фермерською діяльністю. Я люблю вирощувати рослини, розводити різних тварин, птахівництвом займаюся, такі різні екзотичні птахи в мене є, це сарки, павичі, різні декоративні породи курей. Мене звати Білоцерківська Олександра, я навчаюся в Жмеринському вищому професійному училищі на рукаря, модельєра, манікюрника на 2-му курсі. Кожна людина хоче бути красивою і доглянутою. Тож я обрала таку професію, щоб надати людям впевненості в собі. Тож нехай навчання буде легким, а обраний фах приносить задоволення впродовж усього життя.